Австралійські та нідерландські військові матимуть право охороняти на Донеччині периметр території, де впав малайзійський пасажирський літак. Зелене світло дала їм Верховна Рада України. У четвер на закритому засіданні народні обранці ратифікували угоди про міжнародну поліцейську місію на Донбасі між країнами. Ратифікувавши вкрай важливі для нас угоди з Австралією, з Нідерландами, які забезпечать прозору роботу експертів, безпечну роботу експертів на місці терористичного акту, є також вкрай важливими для нас. Після ратифікації угоди Австралія направить в Україну щонайменше 300 своїх військових. Натомість Нідерланди про чисельність своєї місії поки що не повідомляють. Тим часом, доки у Раді депутати голосували за угоди, на Донеччині міжнародні експерти ОБСЄ знову намагалися потрапити на територію падіння Боїнга. Натомість, як і раніше, цього разу бойовики їх туди не пустили. Але прорватися на місце авіакатастрофи нарешті вдалося експертам голландсько-австралійської групи. Про це заявила очільниця Міністерства закордонних справ Австралії Джулі Бішоп.